Знаєте, коли життя втікає від вас, це вже не важливо, скільки грошей у вас зароблено, наскільки великий у вас будинок і крута машина. Все, що важливо, що ви бачили, і наскільки ви любили, і що ви залишили після себе на цій землі. Мій батько став біженцем після того, як Росія напала на Грузію, коли йому було 27 років. І мені зараз 27 років. І я біженець, але з України. Він втратив свій будинок, який згорів дотла. Він втратив друзів, родичів, свою країну. І він перебрався до України, щоб шукати щось краще для себе. І зустрів мою маму. А потім народився я. Я виріс як тінейджер, зацікавлений в західній культурі, з великою мрією жити і творити у Каліфорнії. Я дізнався про грін-карту, і це дало мені надію. Я вибрав роботу, яка б допомогла мені інтегруватись в ринок праці Америки. Але мене не обрали. Ні в перший рік, ні в другий, ні в третій, ні в шостий. Шанс виграти був 0,1. Але я ніколи не здавався.
я намагався бути обережним з часом. Я подорожував до 30 різних країн, щоб дізнатись про життя більше, щоб вивчити різні культури, поспілкуватись з різними людьми. Цей досвід зробив мене сильнішим. Невелика ремарочка, ви можете побачити всі ці подорожі на цьому каналі. Підписуйтесь на канал, щоб подивитись більше. І потім в один день все змінилось. Були гучні вибухи, паніка і надзвичайні новини. Я відчув себе, як в голлівудському фільмі. Ми зібрали наші речі і лишили Київ, тому що це була основна ціль росіян. В той самий момент я дізнався, що я виграв грін-карту. Лотерею. Ця темна частина мого життя змінилась на найсвітлішу частину. Я ділюсь цією історією з вами, щоб запевнити вас ніколи не здаватись і вірити у себе і свої мрії. Навіть якщо шанс 0,1. Але також цим відео я закликав американців підтримувати Україну особливо ресурсами, щоб українці могли захистити свою свободу. Дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал, ставте сповіщення, тому що в мене дуже багато цікавого контенту для вас. Дякую за перегляд, слава Україні і побачимось у наступному відео.